Вільна боротьба – це один із пріоритетних видів спорту в нашій області, до якого щороку долучають все більше спортсменів. Змагання в нас проводяться відкритий чемпіонат області серед юнаків та дівчат 2002 та молодших вікових груп. Це сама наймолодша вікова група, яка взагалі запроводиться на відділенні і взагалі в вільній боротьбі. Хмельниччина славиться своїми борцями. Секрети успіху намагаються перейняти і сусідні області, які також представили на змаганнях своїх спортсменів. Змагання Хмельницької дає розвиток для борців Чернівецької області, також і тут рівень досить сильний. Я привіз, скажімо так, не першачків, діти, які вже багато разів тут були, вони тут виросли, можна сказати. Подібні турніри – це ще одна можливість удосконалити свої уміння та попрацювати над помилками, саме тому щороку проводять змагання для наймолодших. Щоб вони подивились, щоб вони могли порівняти тренування і змагання. Коли діти приїжджають на змагання, вони набагато краще після змагань тренуються, тому що вже аналізують, що треба робити, які помилки, над чим треба працювати. Для самих же спортсменів ці змагання – це ще одна нагорода показати, що ти найкращий, адже тут усі налаштовані лише на перемогу. Вільною боротьбою я займаюся вже 1,5 рік. Хочу виграти перше місце, досягнути більшого. Я вже ходжу 3 роки, вигравав також змагання. Думаю, що сьогодні теж переможу. У підсумку індивідуальних змагань чи не кожен район нашої області повіз додому по декілька нагород, а найбільшу їх кількість вибороли учні із обласного центру фізичного виховання учнівської молоді.